Цей вечір ми маємо можливість знову прославляти Господа, читати Боже Слово, слухати. І мені сьогодні приємно було, коли наші сестри зібралися, і це не маленька група, більше 20 сестер, напевно, десь так в одній групі є, а таких декілька груп є в церкві, десь до трьох груп, зараз навчаються кожної неділі. І я в одну групу зайшов, і мені сестри хваляться про те, що вони в ранковому зібранні чули, що до них Господь говорив. До них Господь говорив. Вони записали те, що Господь говорив. Ми так чекаємо. Ми точно переконані, що якщо в нас є тема, яку ми маємо вивчати сьогодні, в неділю, обов'язково Господь буде говорити щось в церкві по цій темі. І каже, ми не помиляємося. Ми вже так чекаємо це. Я їм сказав, що я буду розказувати про їх, що вони настоящі віруючі люди. Що вони чують Господа. Вони чують, як Господь говорить. Ви знаєте, коли може бути Господь говорить, а людина не чує? Може бути таке чи ні? А й коли це буває таке? Коли спить людина, вона не чує, коли до неї можете говорити. Ще коли? Коли суєта, вона зайнята своїм десь, вона може не чути. Господь звертався, каже, що ви маєте вуха і не чуєте. Маєте очі і не бачите. Він звертався до тих людей, які мали б чути, мали б бачити, а цього не відбувалося в їхньому житті. Чому? Вони по-іншому дивилися на все. Вони хотіли щось інше почути, чим те, що говорив для них Господь. Я не знаю, що ви хочете почути сьогодні ввечері. Я не знаю, що вам потрібно сьогодні почути від Господа. А кожному потрібно щось особливе, особисто і своє. Ви знаєте, може один проповідник говорити, а ми можемо чути те, що нам Господь говорить. І воно може бути зовсім в інших сферах нашого життя. Але Боже Слово. Через те ми будемо уважні до Божого Слова, і коли ми налаштувалися, щоб слухати, то ми почуємо, якщо ми просто відпочиваємо тілом, душею відпочиваємо, ви можете навіть трошки задрімати. Знаєте, коли ви відпочиваєте, ви можете нічого не почути. Але коли я прагну. Людина, яка прагне, тобто вона хоче пити. Вона буде шукати джерело, де є вода. Вона буде шукати, де є вода. Будь-яке це джерело. Чи в магазин буде йти шукати, знаєте, і купляти воду. Чи десь колодець шукати. Чи можливо, якусь, я не знаю, але колись я шукав навіть калюжу, де б напитися з калюжі води. В лісі, коли ти через день десь там чи ягоди брав, чи гриби збираєш, і ось так хочеться пити води. Просто шукаєш де-небудь, аби знайти воду, щоб її просідити і напитися. Хочеться напитися. Але ми не яку-небудь воду сьогодні шукаємо. Ми знаємо, що є джерело живої води. Слава нашому Господу! Він сказав, що всякий, хто прийде до нього, і він може пити. І в того, як сказано, в писанні, із чрева потечуть ріки живої води. Потечуть! Людина може напитися. Господь звертався до одної жінки, про яку ви знаєте, написано в Іоанна, що «О, якби ти знала дар Божий, і хто говорить з тобою?» Просить тебе, ти сама б у нього просила, бо він дав би тобі ту живу воду. Як важливо сьогодні мати добрий колодязь. Як сьогодні важливо мати питну воду. Коли в наших кранах є вода, і ми п'ємо, ми кажемо, вона ще не дуже добра. Ну якщо ми кажемо, що в наших кранах не дуже добра вода, поїдьте в Індію, і ви порівняєте, що наша вода ще добра. Що наша вода добра. Але ми хотіли б кращої. І добре, коли є гарна питєва вода. Я хотів би якраз і звернути нашу увагу на те, що дуже важливо мати за воду, за колодязі. Була велика боротьба в людей, і сьогодні так само. Не тільки за нафту, не тільки за газ люди сьогодні борються. Знаєте, прийде такий час, що будуть за питну воду надто боротися, в її все менше і менше стає. Все менше і менше стає. Корисної, гарної, питної води на планеті стає менше. Але
Звернемось до Писання. Книга Буття, 26 розділ, із 12-го вірша. «Сіяв же Ісаак у землі ті і зібрав того літа врожай сторицею, бо Господь благословив його. І збагатів цей чоловік, і багатів все більше і більше, аж поки не став дуже потужним. Була в нього тари дрібної худоби і череда рогатої скотини, і велика кількість рибів, і заздрили йому филистимляни, і всі колодязі, що повикопували раби батька його Авраама, за життя батька його Авраама засипали землею. І сказав Авімелех Ісаакові, іди від нас, бо надто потужніший за нас ти зробився. І пішов звідти Ісаак, та й зупинився у долині Герар, і поселився там, і повідкопував знову Ісаак водяні колодязі, що повикопували були раби батька його Авраама, і що позасипали були филистимляни по смерті Авраамові. І він повернув їм назви, якими іменував їх батько його. І копали раби Ісаакові, та й знайшли там колодязь джерельної води. І сварилися пастухи герарські з пастухами Ісааковими, говорячи, це наша вода. І назвав він цей колодязь Есек, сварка, бо сварилися з ним. І відійшовши звідти Ісаак, викопав другий колодязь. І за цей теж сварилися, тому і дав він йому назва Ситна, ворожнеча. Відійшовши звідти, викопав він ще колодязь, і не сперечалися вже за цей, і дав він йому ім'я Реховот, Просє, Щастя. І говорив Ісаак, тепер розширив Господь володіння наше, щоб ми розмножилися у цій землі. І звідси направився він до Бершеви, до колодязя клятви. І явився йому тієї ночі Господь і сказав, я Бог Авраама, батька твого, не бійся, бо я з тобою і благословлю тебе, і намножу нащадків твоїх задля раба мого Авраама. Ось така історія. Ну, вона читалася вже не, ну, давно в нашій церкві. І я думаю, що можна освіжити деякі думки, які записані ось тут, перед початком зібрання. Ми бачимо про Ісаака, Бог говорив, я Бог Авраама і Бог Ісаака. Це людина, яка успадкувала благословення від свого батька Авраама, бо Господь мав справу з Авраамом. І довший час цей чоловік був з батьком своїм, я думаю, що він мав передання, він мав велике пережиття в своєму житті. Він мав велике пережиття в своєму житті. Господь обіцяв Аврааму через його потомство благословити великим народом. І ось, продовжуючи цього благословення, був Ісаак, якого в свій час Авраам взяв і положив на жертву. І він каже, перед тим, каже, тату, ось огонь, ось дрова, а де жертва? Авраам каже, Бог передбачить. І ось там Бог дарував життя цьому хлопцеві. І він ці моменти, я думаю, що пам'ятав все своє життя. Вірність батька свого Авраама, який повірив Богу, який довіряв Господу, і який ходив вздовж і поперек по тій землі, який Бог обіцяв для нього і його потомків. І ось це все впитавши в себе, він жив простим своїм життям, і Бог його благословляв. Посіяти і зібрати в 100 крат – це не всім вдається. Навіть в наш час, при сучасній агротехніці, які ми маємо. Це не так просто зробити, а ми бачимо, так сталося, коли жив він біля філістимлян, коли він посіяв, він зібрав 100 крат. І ці люди бачили, що це була надзвичайно така цікава людина, Бог його благословляє, він сильніше, він міцніше, він розширяє свої володіння. І цар прийшов і каже, слухай, іди від нас геть, ти стаєш сильнішим за нас. Але я хотів би звернути вашу увагу на те, що він, коли пішов Ісаак, то він почав відкопувати те, що після смерті Авраама засипали філістимляни. Він почав відкопувати колодязі. Він почав називати ті ж самі колодязі тими ж самими іменами.
Яка була різниця між цими людьми? Вони займалися, знаєте, різними справами. Филистимляни закопують, а Ісаак відкопує. Я не знаю, чи хто із вас копав колодязі. Ігор Петрович копав? Як? Неглубокий. І вже страшно, коли три метри. Круг, два круга, три круга, три метри в землю, більш-менш. А коли ти доходиш до 9 метрів, і над тобою, знаєте, ти дивишся, ну, високо, і коли над тобою піднімають відро із землею, і ще капає на тебе грязь, і ти сидиш там внизу, це не прості речі. Я дивився над тими копачами, коли копали, і вони починали грузнути, коли доходили до води. І вони починали грузнути, а якщо плавуни попадають, знаєте? Це не так просто. Це люди сміливі, коли вони копають колодязі. Але це була життєво необхідна справа. Мати колодязь, мати воду в той час, це так важливо було. Це так важливо було. І ось цей чоловік, він прикладав багато зусиль для того, щоб відкопати, відновити те, що за життя Авраам зробив його батько. Коли ми щось робимо добре в нашому житті, знайдуться ті люди, які захочуть зробити навпаки. Захочуть зробити навпаки. Ісус Христос сказав, каже, сатана просив сіяти вас, як пшеницю, але я молив Отця, щоб не оскуділа віра ваша. Ви знаєте, що як важливо сьогодні розуміти, це є духовний такий прообраз на теперішній час. І Ісаак відкопував колодязі. Він називав тими іменами, які вони були названі. Він не придумав нічого свого особливого. Він знав те, що він отримав від батька. Те, що його батько робив, це було від Господа. Він мав стосунки правильні з Богом. І це не помішало йому назвати не так, як він хотів. Він назвав тими іменами, ті колодязі. І ось він копав, він знайшов джерельну воду. Але прийшли пастухи герарські, кажуть, це наша вода. Це наша вода. Вони забирають цінність, яку придбав Ісаак. Вони забирають цінність. Скільки праці, скільки поту потрібно було, знаєте, для того, щоб достати цю воду. А вони приходять і так спокійно кажуть, слухайте, це, хлопці, наша вода. Вам тут не місце, це ми... І назвав Ісаак цей колодець Есек, сварка, бо сварилися з ним. Що він робить? Він залишає. Для того, щоб не сваритися, він залишає і далі йде. Знов копає, знов прикладає зусилля, знов праця. І він викопує. І знову ці люди до нього пристають. Знову починають. Знаєте, сварка завжди переходить в ворожнечу. Коли люди не вміють правильно вирішити питання, сварка, маленька сварка, вона породжує ворожнечу. Люди стають ворогами. Люди з підозрою дивляться один на одного. Вони більш жорстокішими методи використовують для того, щоб доказати свою правоту. І ці люди прийшли і сказали, слухайте, і це наша вода, і це наш колодязь. Що робити? Так ти ж маєш благословіння. З тобою Господь. Та ти сильніший за цих людей. Тебе є помазання. Я дивлюся, чому Бог не соромився називатися Богом Авраама і Ісаака? Слухайте, такий якби слабкий чоловік, сильний, має достаток, має все. А він, знаєте, бере, коли є ворожнеча, він що робить? Він відступає далі. Він відступає далі. Сьогодні на другому зібранні Павло проповідував. Поступайло Павло, проповідував про те, що хіба може бути в церкві сварка, хіба може бути із віруючими людьми сварка. І він сьогодні проповідає, я слухаю, про що ти говориш, Павло? Хіба віруючі люди сваряться? Що? Так тут було тільки з пастухами герарськими сварилися.
Віруючі люди не можуть сваритися. І ось, якщо навіть серед віруючих бувають сварки, ворожнечі, то треба подивитися на Ісаака. Бог не соромився називатися його Богом. Знаєте, коли виникали ці питання, що він робив? Він відступав. Цей колодець, він віддав колодець їм, есек, віддав їм. Свариться між собою, але не зі мною. Він віддав колодець ситну, ворожнечу, ворогуйте між собою, але не зі мною. А він пішов далі. І він почав шукати ту воду, яка не породжує ворожнечу, яка не породжує сварку. Він почав шукати ту воду, яка приносить, знаєте, життя, яка доставляє благодать, яка задовольняє потреби, знаєте. І він знову почав копати, і він знайшов колодязь, і вже більше не сварилися. І він дав назву Реховод. Мені це подобається, ця назва. Реховод. Що воно значить? В перекладі простір, щастя. Чи можна поміняти простір на сварку? Чи можна поміняти щастя на ворожнечу? Я поміняв би, а ви? Стоїть поміняти, стоїть взяти щастя і простір, але не сидіти біля колодязя сварки і ворожнечі. Найти воду, де є простір і де є щастя. Щоб ти був задоволений. Ти знаєш, ця вода, ти цей колодець викопав, ти можеш сміливо пити, тебе ніхто не упрікне за цю воду. І така людина, вона може бути щаслива. І говорив Ісаак, тепер розширив Господь володіння, щоб ми розмножувалися у цій землі. І ми бачимо, що з цього тексту Слова Божого, що якраз так важливо мати в своєму серці простір. Простір вмішати інших людей, розуміти інших людей, бути щасливим, знаєте, коли навіть кругом не так все добре, не так, як хотілося б тобі, але бути щасливим. І про це вчора говорили тим людям, знаєте, ви можете бути щасливими. Слухайте, я думав, як ці люди можуть бути щасливими? Коли ми говоримо про це, що ці люди можуть бути щасливими. Коли я приходив, ми зайшли в палати, де вони живуть, знаєте. Там з одним калдашником говорив, він десь вже 8 років там сидить. Я кажу, слухай, вийди на простір, будь щасливою людиною. Умови, кажу, слухай, ну можеш залишити на тиждень? Давай приїдь до церкви, поживи в нас на реп-центрі, побачиш як. Але він мовчав. Але мені потім брат каже, я йому давно про це казав. Він не хоче міняти образ свого життя. Диявол обдурив його. Він буде сидіти біля такого вонючого, знаєте, десь болота, чим знайти, прикласти зусилля, знайти ту простір, знайти щастя для себе, знайти. В Ісусі Христі знайти простір і щастя – це так реально сьогодні. Це так реально, брати і сестри, через Ісуса Христа. Коли ми знаходимо, знаєте, можемо знайти десь серед людей, або у людей знайти, ми там можемо знайти, що хоч. Але коли ми до Ісуса Христа приходимо, ми там можемо знайти простір і там можемо знайти щастя. Я вірю в те, що сьогодні так само Господь може відкрити, як Самсону, ту ямину і на цьому місці. Якщо ти спрагнений, якщо в твоєму серці десь бурлить щось, і ти розумієш, що тобі потрібно, Господь, скажи так, як Самсон, що мені від того всього? Від того досягнення, яке я маю в житті? Можливо, багато деяких речей я маю матеріальних. А що мені від того, коли душа моя вмирає? Господи, що від того мені? І на цей такий заклик, зойк із душі такого велетня, Господь відкриває йому ямину в Лехі. І є джерело, є вода. І напився цей чоловік, і вернувся дух до нього. Як важливо сьогодні напитися тої джерельної води від нашого Господа. Щоб наш дух ожив, щоб наша душа ожила, щоб ми не скиглили, щоб ми не унивали, щоб ми не були б, знаєте, щоб наша душа не була б десь як в пустині, сухою. Як важливо прийти до Господа. І Бог дає
нам ось ці зупинки. І пішов знову Ісаак і прийшов до Бершеви, до колодязя клятви. І ось там Господь почав до нього говорити: «Я Бог Авраама, батька твого, не бійся! Я Бог Авраама, батька твого, не бійся! Ви діти Авраамові, по вірі. Хай це слово буде для вас. Не бійтеся, бо він є Богом і вашим». Він є Богом і вашим. І він сказав: «Бо я з тобою, я благословлю тебе і намножу нащадків твоїх задля раба мого Авраама». Все, що є в нашому житті, що Бог робить, це не наші заслуги. Це заради тих клятв, які дав Аврааму, що в імені його благословляться всі народи. І сьогодні Бог вірний, тому що за тебе і за мене там на хресті умер Христос. І ось ця джерельна вода відкрита була для того, щоб уздоровити і принести життя для всіх людей. Давайте ми прийдемо до цього джерельної води. Давайте ми так захочемо напитися в цей вечір цієї джерельної води, де немає сварки, де немає ворожнечі, де Божа любов, де Божа благодать, де Божий мир, де присутність Божа, де Його слава. Хай Господь благословить всіх нас, щоб ми могли прийти цей вечір до Ісуса. Амінь. Помолимося, брати і сестри.